Ракетний удар по Дніпру. Окупанти влучили у будівлю Служби безпеки та багатоповерхівку. Будинок ще не ввели в експлуатацію, тому людей там не було. Зруйновані помешкання з 9 по 13 поверхи. Минулося без загиблих. Станом на ранок відомо про 9 постраждалих, серед них 2 підлітків. Усі травмовані лікуватимуться удома. Надзвичайники ще вночі завершили рятувальну операцію. В обласній військовій адміністрації повідомили, що крім поцілених багатоповерхівок є пошкодження і в 4 житлових будинках поруч. Також зачепило адмінбудівлі та приватні автівки. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Президент Володимир Зеленський в своєму телеграм-каналі написав, далі цитата, «Ця сволота відповідатиме. Зробимо все заради справедливості». Кінець цитати. Один взрыв, следом же второй. Снаружи. У меня окна еще старые, так оно. Он лопнуло внутри, он. И там выбитое одно, и лопнувшие. В комнате лопнувшие. Ну, в комнате не выбило, только потрескались. Я рама открыла вот так вот настежь. От взрыва. Скорее всего, там никого не было, я так думаю. Потому что та секция, в которую попали, там. В основном ремонты шли. Но мы побежали на подземный паркинг. Вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. Вылетали вікна, на раму, ну, рама вылетела перед ним, яка сидів біля вікна. Тобто ви були в своїй квартирі? Ну, повезло, що вікно не тріснуло скоро саме, а так цілі. Все нормально, так? Да? Дешось. А що з речей забрали? Ну, документи, найнеобхідніше, свиней, тваринок. А ви де були? В душі, з мокрою головою. Таке питання, куди ви зараз? До мами. Тобто у вас є де зупинитися? Так. 4 цивільних поранені через російські атаки по Херсонській області. Як інформує військова адміністрація, окупанти напередодні скерували на регіон майже 130 снарядів, поцілили в зерновий термінал у Береславському районі, пошкодили домівки місцевих. Сам Херсон витримав влучання 11 снарядів противника. Стройовим кроком просто в саме пекло. Минулої доби назавжди склали зброю ще майже 400 російських вояків. За даними Генерального штабу Збройних сил, від початку повномасштабного вторгнення вже не топчуть українську землю понад 245 тисяч загарбників. Несправним напередодні став ще один російський танк. А в бою московитам уже не допоможуть 6 бойових броньованих машин. Поменшало в росіян і артилерії на 11 систем. На свою кінцеву зупинку прибули ще 7 військових машин противника, а з капітального ремонту більше ніколи не повернеться одиниця спеціальної техніки. 11 разів московити скидали авіабомби на мирні оселі українців минулої доби, майже 40 разів обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. Як доповідає в ранковому зведенні Генштаб, протягом доби наші захисники непохитно витримали за 30 зіткнень з окупантами. Армійці Кремля намагалися наступати поблизу Серебрянського лісництва та Білогорівки на Луганщині. На Мар'їнському напрямку Збройні сили продовжують стримувати навалу москолоти. Водночас українські оборонці наполегливо витісняють росіян на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Неспокійний день був напередодні московитів на Ростовщині. Невідомі ракети прилетіли просто у Таганрог, за кілька кілометрів від військового аеродрому, а ще у місто Азов. Про нові вибухи на Росії і про бавовну в тимчасово окупованому Донецьку, і про нове відео з визволеного українськими бійцями Старомайорського. Докладніше в матеріалі Олексія Пасака. Ребята, це пи***ць какой-то, что-то бахнуло на радугі дуже сильно. Это просто жесть. Пойми, что тут происходит. Стекла повылетали, ошметки. Бійся Бога і ракети, які долітають до російського Таганрога. Фестиваль тривоги та неспокою, який так полюбляють далекі від політики московити, знову завітав до Ростовської області. Коридор вийде? Це нормально, я не думаю, що ще раз. Коридор, говорю, вийде. Зачем? Справді, у разі нової бавовни закликаємо всіх росіян не йти до коридорів і нехтувати правилом двох стін. Адже пропустять усе найцікавіше. Наприклад, вдалу роботу славетної російської ППО. Чуть, ну там, допустим. Ой, це відео? Так. Короче, пиздец. Ну, гриб був хороший, да, я видел, прям вообще такой чорний, блядь. Короче, вон она, вон воронка,
А что здесь было вообще? Не знаю, мужик вышел, сказал, ракета прилетела. А что тут было? Хрен его знает. Російське міністерство нападу розповідає свою версію подій. Кажуть, що ЗСУ вдарили по Таганрогу із переробленого зенітно-ракетного комплексу С-200. Але протиповітряна оборона нібито перехопила все в повітрі. А хто сказав, ракета прилетіла? Да, сказали, ракета вроді прилетіла. Не знаю, чия, але там, короче, говорить, кратер, прям сюди прилетіло. Прям сюди, от туди прилетіло, так. Да. Вот это место, куда это все либо прилетело, либо что непонятно. Какая-то воронка. Все разрушено, машину засыпало. Чехов в саде все покорежило, все повылетало. Короче, жесть какая-то случилась. Примітно, що лише за 5 кілометрів від місця прильоту розташований військовий аеродром, на якому базуються і російські бомбардувальники, і винищувачі. І раніше був помічений навіть особливо цінний для окупантів літак далекого радіолокаційного спостереження А-50. Ростовський губернатор звітує, що через падіння постраждали за півтора десятка москалів. Іронічно, що лише за кілька годин до Таганрозької бавовни саме цей губернатор розповідав російським пропагандистам про захист підконтрольного регіону. Конечно, безопасность наших стратегических объектов, которые положено имеют особое значение, расслабляться здесь точно не стоит, нужно быть внимательными. Уровень повышенной готовности, правильно надо говорить, который позволяет, собственно говоря, обеспечивать безопасность. Але з безпекою щось не складається. Буквально за лічені години після першого дзвінкого прильоту про вибухи почали повідомляти із інших міст Ростовщини, зокрема, з Азову. Ого, что-то взорвалось. Ёлки-палки, нифига себе. Горит, блин, ё-моё. Російські мінападу жалібно скавулить уже вдруге за день. Буцімто знову перехопили все в повітрі. А уламки ракет впали в безлюдній місцині. Відео очевидців натякає. Перехоплення було хіба що в уяві окупантів. В районі хутора Петровський бахнуло. І где-то ще вас двоє. Тривожно, особливо тривожно ростовським поліцейським. Через задіяний план під назвою «Повітряна тривога» усіх силовиків змусили що 15 хвилин оглядати небо і записувати свої спостереження у відповідний журнал. І поки росіяни зайняті справді важливими справами, ситуацію прокоментував секретар РНБО Олексій Данілов. Каже, все, що відбувається у Таганрозі, це винятково безграмотні дії операторів російських комплексів ППО. А от у тимчасово окупованому Донецьку окремим російським силовикам вже нічого і ніколи не доведеться записувати, адже мають вечірній приліт саме по будівлі, де базується так зване окупаційне МВД. Поки ворог отримує удари на несподіваних напрямках, він намагається боротися в інформаційній війні. І під час українського контрнаступу у Запорізькій області знову задіює звичні схеми. Про це п'ятому каналу розповіли аналітики проєкту Deep State. Дивилися знову на ту саму пропаганду, коли Русня взяти район Роботиного, 10 різних ракурсів, одні ті самі місця, події вони подають з різних видів, з різним описом, нібито там йдуть сотні тисяч наших танків, БТРів, техніки і всього-всього-всього, а вони от ледь-ледь встигають відбувати.